Займатися бджільництвом і сприймати його як ресурс людство почало давно. Ще у роки війни пасічники вважали розумними та заможними людьми, які жили тільки за рахунок отриманого меду. Сьогодні ж справи з експортом медової продукції виглядають інакше. А все через низькі ціни та малий попит на продукцію українських пасічників. Если раньше пасечник было сдаст 2 тонны меда, он купит машину. А сейчас за 2 тонны меда купит руль и 2 колеса. Але, незважаючи на всі труднощі, з кожним роком пасічників стає все більше. Деякі розводять бджіл для себе, хтось займається цією справою у рамках бізнесу. За словами організатора заходу, обмін досвідом в їх улюбленій справі дуже важливий. Пчеловодам завжди не вистачає знань. Нам треба вчитися, вчитися і вчитися. І чим чаще ми будемо збирати ось ці мероприятия, тим буде краще для всіх. Я вже в преклонному віці, будемо говорити, 70 років. Тим не менше, пчоли лечать. Це найголовніше достоинство пчол, що вони лечать. Рекламу прийшов робити. Займаємося продажею пчол. 10 років как бы, займаюся і, відповідно, виходимо на міжнародний ринок, тобто, щоб відправляти все в Європу. Крім спілкування, кожен мав змогу придбати необхідний для бджільництва інвентар для догляду за бджолами та збором меду. Так, серед чоловіків користувались попитом медогонки, рамки, димарі та воскотопки. А ще купували спеціалізовану літературу, автором якої є Володимир Малихін – краснолиманський пасічник з 30-річним досвідом. Украина на сегодняшний день является самым ведущим экспортером меда. Значит, у Украины потенциал просто неслыханный потенциал по реализации, по производству меда. От реализации, конечно, пчеловоды хотели бы видеть намного достойней. Почему? Потому что в основном возможность появляется собрать больше меда, технологии этому способствуют. Поэтому вот мы собираемся на эти сборы для того, чтобы решить, как лучше, где лучше его реализовать. На Покровському з'їзді бджолярів Володимир Єгорович вперше. Його запросили як почесного гостя. Він майже єдиний серед пасічників, хто серйозно займається виготовленням маточного молочка. Своїм досвідом роботи він і ділився з місцевими та приїжджими бджолярами. Слухав Володимира Малихіна і ще один не менш відомий пасічник – Сергій Волик. Чоловік, який прославився своїм винаходом не тільки в Україні, а й за її межами. Я сделал свою конструкцию улья. Это улья у меня называется многопольский. Есть у поляков есть, я был у поляков, у них есть великопольский улей. Ну, то есть размер рамки, он чуть короче, и гнездо квадратное, десятирамочное. Я вот сделал такую конструкцию улья, в которой сочетаются все удобства и для пчел, и для обслуживания. Крім зустрічі однодумців та обговорення питань, захід мав ще й благодійний характер. Пасічники збирають мед, який згодом передадуть дітям-сиротам.